прощання з бійцем. Нормальний, хороший, отличний компанійський чоловік. Коли ж не попросиш там планів, як механіком, бо я водитель бойової машини. На Алеї Слави поховали загиблого військового 27-ї артбригади Олександра Буйвала. Гроші на інсулін. 16,5 мільйонів нам виділила держава. З потрібних 45 мільйонів держава виділила третину. Позмагалися у спринті. Було складно, жарко дуже на вулиці. Результатом не дуже задоволений. Стріляв погано. У Тростянці розпочалися всеукраїнські змагання з літнього біатлону. Добрий вечір. Підсумки четверга на телеканалі ЮАСУМИ. Поховали останнього з 17 загиблих бійців 27-ї артбригади. Це Олександр Буйвало. Його останки знайшли майже рік тому. До минулого тижня тривала експертиза. Сьогодні труну зустрічали в Охтирці, Тростянці, поховали чоловіка у Сумах. Останки Олександра Буйвала на Сумщину привезли о 6:30 ранку. Першою прощалась з бійцем Охтирка. Інша зупинка – у Тростянці. До Сум колона, яка супроводжувала останки Олександра, приїхала о 9 ранку. Тут, на плацу 27-ї реактивної артбригади, віддавали бійцю останню шану. А мій же синочок, а мій же оставалися на ночівку, утром зібралися виїжджати, вечором прийшов прильот. Ну, поховались, хто поховався, хто не поховався. Ну, все, а що там? Пиль, огонь і грохот, більше нічого, що там розказувати. Нормальний, хороший, отличний компанійський чоловік. Коли ж не попросиш там планів, як механіком, бо я водитель бойової машини БМК. Що де відремонтувати, посовітувати. Знайшли останки бійця майже рік тому. Результати експертизи стали відомі на минулому тижні. До нас звернувся його побратим, це Микола, також разом з військовими, це офіцери цієї частини, які теж не залишилися байдужими і шукали свого побратима. Було вирішено в той же день зібрати групу і на інший ранок виїхати до місця можливої локації. Ми робили це разом, тому що дуже було важко, це було холодно, пройшло дуже багато часу, там все було заросле, тому ми вирішили все сіяти через сіто. І у ході робіт були насправді виявлені кісткові рештки людини. До місця поховання частина процесії рушила пішки. Остання зупинка – центральне кладовище Сум. Микола Ткаченко – саме той чоловік, який вирішив знайти побратима. У момент обстрілу він був за кілька метрів від Олександра. Залишився сам живий, нікого не врятував, нікому не допоміг. Тому я повинен був хоч щось зробити, хоча б в цьому плані, щоб повернути рідним, щоб в людини хоч могила була. Окрім Олександра Буйвала, на Алеї Слави поховані ще семеро бійців 27-ї артбригади, які загинули під обстрілом 3 вересня 2014 року поблизу селища Побєда Луганської області. У Олександра залишились мати, два брати, дружина та син. Анна Погребна, Віктор Лапченко, на часі новини. Олександр Буйвало народився 18 липня 1986 року у селі Товста Білопільського району. На цьому відео – сільська школа, в яку ходив чоловік. Зараз на її вході висить меморіальна дошка. З'явилась вона у вересні 2016 року на другі роковини загибелі чоловіка. Того ж року, 18 травня, Олександр Буйвало був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Із 29 лікарнями Сумщини Національна служба здоров'я підписала договори. Інформація про це з'явилась на сайті відомства. Одній поліклініці документи повернули. Серед тих, хто уклав угоду – два сумські центри первинної медико-санітарної допомоги, повідомив нам телефоном заступник міського голови Максим Галицький. Це означає, що вони будуть фінансуватись за новою моделлю.
Окрім медичної субвенції, яка передбачається на обслуговування наших пацієнтів, заклади також отримуватимуть оплату наданих медичних послуг населенню згідно з програмою медичних гарантій, відповідно до кількості укладених декларацій та враховуючи вікову категорію пацієнтів. До сьогодні гроші з Національної служби здоров'я України на Сумщині отримує одна приватна клініка у Кролевці. Там працюють два лікарі, терапевт, що уклав декларації з 2000 пацієнтів, і педіатр, яка обслуговує близько 400 пацієнтів. Сумщина, за словами заступника начальника управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Надії Лисенко, за кількістю укладених декларацій на третьому місці з кінця. Менше за нашу область декларації мають лікарні Луганської та Донецької областей. На сьогодні із 49 закладів первинної ланки, які є юридично самостійні, 7 ще не отримало статус некомерційного підприємства. І в основному ця робота пізними темпами і не так, як нам би хотілося, була проведена в містах обласного підпорядкування. На Сумщині проживає понад 36 тисяч хворих на діабет. Інсулінозалежних – близько 5 тисяч людей, із них 180 – діти. Розраховувати на безкоштовні ліки може третина. Про свій діабет Ілля Фоменко дізнався 6 років тому. На інсуліні з лютого цього року. Поки лікується безкоштовно. Спочатку я ліг в лікарню, це ж не так все просто. В лікарні виявили, який прийом у мене інсуліна. Спочатку проколи ввелись, ну це десь порядка 20 днів йде тест. І потім мене перевели. Катерина Кошелевська зараз у стаціонарі. Останні 15 років 5 разів на день робить собі уколи. Купувати інсулін, говорить жінка, не по кишені. На 1400 гривень мені треба на щось жити, кормитися, правильно? Заплатити за квартиру, за комуналку, за все. Я не зможу. Тест полоски дуже дорогі. Я повинна міряти 4 рази на добу рівень глюкози в крові. Я не маю на це можливості. Я стараюся хоч би раз поміряти. У середньому на місяць таким хворим потрібно, каже обласний ендокринолог, від 1 до 3 тисяч гривень. Враховуючи різні види інсуліну, там дорожчі, дешевші, вітчизняні, імпортні, різні дози. Це від 1000 до 3 тисяч гривень в місяць. І це лише на інсулін, не рахуючи інших препаратів, які їм життєво необхідні також. Це і метаболічні препарати, і гепатопротектори, і вітаміни. За інформацією обласного ендокринолога Жанни Співак, на обліку мають понад 5 тисяч інсулінозалежних хворих, із них 180 дітей. На цей рік їм треба 45 мільйонів гривень. Мають утричі менше, говорить директор департаменту фінансів області. 16,5 мільйонів нам виділила держава. І лише 2,9 мільйони на сьогоднішній день виділено місцевими бюджетами. Показник забезпеченості на сьогоднішній день найкращий у нас по місту Шостка. Там консолідують кошти не тільки за рахунок коштів міського бюджету, але й долучилися до цього питання і сільські ради. І на сьогоднішній день забезпеченість коштами складає 80,5%. Така ж близька ситуація по Середнобудському району, Лебединському і Тростянецькому. Там також проведена робота по консолідації коштів, і забезпеченість у них на сьогоднішній день складає від 73% до 78%. Найгірша ситуація у Недригалівському, Путильському районах, а також Глухові, Конотопі та Сумах. Там гроші на придбання інсуліну цьогоріч не виділяли. Як розповів заступник начальника Сумського міського відділу охорони здоров'я Юрій Прядко, поки пишуть листи. За рахунок субвенції на наше місто виділено 7 мільйонів 131 тисяча. Наші фахівці порахували на сьогоднішній день детальним аналізом. Визначено, що не вистачає нам десь біля 3 мільйонів 800 тисяч, щоб забезпечити повну потребу. Нами підготовлений лист на департамент фінансів, на планово-бюджетну комісію, на комісію з питань охорони здоров'я міської ради про виділення додаткових коштів. За статистикою, за рік 170 людей отримують інвалідність, маючи цукровий діабет. 35-м ампутують ноги. У хворих на цукровий діабет у 5 разів частіше трапляються інфаркти та інсульти. Це дуже дорога хвороба. І вона прогресуюча, вона інвалідізуюча. І все це призводить до того, що
такий тягар дуже підвищує смертність від цукрового діабету. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Андрій Геращенко, Сергій Сурков. На часі новини. У 2016-му область інсуліном забезпечували 100% за рахунок державної субвенції. Торік вона покрила 80% потреби, решту додавали міські, районні та обласні бюджети. З цього року, за словами Олени Батраченко, фінансування закупівлі ліків – клопіт винятково місцевих бюджетів. Ми намагалися зв'язатися з директоркою департаменту фінансів Сумської міськради Світланою Липовою, аби з'ясувати, чи передбачається виділяти гроші на придбання інсуліну для сумчан. Жінка послалась на зайнятість, а потім вимкнула телефон. Педагоги із Сумщини серед кращих за версією громадської організації «Освіторія». У конкурсі Global Teacher Prize Ukraine визначили топ-50 вчителів України. Серед них учитель англійської мови з Охтирської гімназії Оксана Мироняк та учитель інформатики з Шостинської спеціалізованої школи номер 1 Ірина Слуцька. Остання викладає 23 роки, у конкурсі брала участь вдруге. І коли я побачила, як навчаються, проходять навчання вчителі, які там потрапили в топ-20, мене зацікавило, тому що я постійно в пошуці, постійно за зоною комфорту, тобто завжди шукаю так, щоб щось нове, незвичне, щоб це було цікаво не лише мені, але найголовніше учням, з якими я працюю. Враження були, ну, дуже чудові, по-перше, тому що із 1206 учасників, і я знаю багатьох з тих, хто був номінований або подавав анкети, потрапити в 50 – це дуже великий результат. Із Оксаною Мироняк, учителькою англійської мови з Охтирської гімназії, що теж потрапила у топ-50 конкурсу, ми намагаємось зв'язатися. Зазначу, конкурс Global Teacher Prize Ukraine влаштовували вдруге. Його мета – підняти престиж і популяризувати професію вчителя. Минулоріч переможцем став учитель фізики з Чернівців Пауль Пшеничка. Він отримав 100 тисяч гривень. У цьому році премію збільшили у 2,5 рази, переможець отримає 250 тисяч гривень. Зараз визначають десятку кращих. Про це нам розповіла співорганізаторка премії Олена Северенчук. Наразі відбувається перевірка анкет експертами. Це 6 експертних освітніх організацій, які так само оцінюють кожну анкету. За середнім арифметичним виводиться рейтинг і формується топ-десятка. А топ-десятка зустрічається у вересні 15-го, 16-го, 17-го у Львові цього року на очне знайомство разом з членами журі, де буде визначено переможця. Другі всеукраїнські змагання з літнього біатлону розпочались на Сумщині. За нагороди у спринтерських гонках змагались дорослі спортсмени, юнаки та дівчата. З біатлоністами спілкувалась наша Марина Максименко. Урочище Нескучне у Тростянців третє приймало всеукраїнські змагання. Вони стали наймасовішими. Понад 150 учасників – з Київської, Харківської, Тернопільської, Чернігівської та Сумської областей. Господарі представили найбільше учасників – майже 100 біатлоністів. Серед цих спортсменів, які тут присутні, є перспективні спортсмени, є спортсмени, які є кандидатами на участь у зимових юнацьких олімпійських іграх. Тому в цілому рівень підготовки спортсменів, я думаю, що високий. Оцінимо більш на наступних змаганнях, які відбудуться в Сумах 25-30 серпня. Це літній чемпіонат України серед юнаків та дівчат. От там ми вже можемо сказати рівень підготовки. Біатлоністи змагатимуться протягом 2 днів. Уперше випробовували себе у спринті – біг плюс стрільба. Дистанції для спортсменів обрали залежно від вікової категорії – від 2 до 4 кілометрів. У змаганнях беруть участь чоловіки та жінки старше 20 років, а також біатлоністи віком від 15 років і молодше – це юнаки та дівчата. Змагалися дуже гарно. Тут все чудово. Я не дуже гарно пробігла, але стріляла нормально. Розкажи, як впоралася зі стрільбою? Я впоралася зі стрільбою, я стріляла на 5 штрафних кіл. Ну, завжди я стріляю більше. Було складно, жарко дуже на вулиці.
Результатом не дуже задоволений. Стріляв погано, але так все непогано. В останнім стартував, мабуть, ні. Наздоганяти намагався, тому так ніхто тебе не наздоганяв. Було непросто. Куди далі готуєшся? Завтра буде гладка гонка тут також. На неї, мабуть, будемо готуватися. Серед учасників і юніорська збірна України. Наразі спортсмени на навчально-тренувальних зборах на базі «Динамо» у Токарях. Хотілося б, щоб був ремонт, тому що є проблеми з гарячою водою, є трохи проблеми з харчуванням, нам його привозять. Треба зробити ролерну трасу в Сумах, тому що вона вже в такому стані, що вже на слідуючий рік ми вже будемо думати, їхати туди чи ні. А так, в принципі, готуємося. Зараз в збірні у нас на даний момент знаходиться 27 чоловік. Юніори відібрались у нас на чемпіонат світу літній, який буде в Чехії. У другий день всеукраїнських змагань з літнього біатлону спортсмени розіграють нагороди у мас-старті на лижеролерах без стрільби. Стартуватимуть у групах з 9:20. Марина Максименко та Сергій Мілевський на часі новини. Наступної неділі визначиться новий володар Кубку Сумської області з футболу. Наразі на нього залишилось двоє претендентів – це футбольний клуб «Тростянець» та «ЛС Груп» з Верхньої Сироватки. Про приготування до фіналу кубкового турніру розповість Олександр Качанов. У сезоні 2018 у Кубка області з футболу буде новий володар. Минулорічний переможець турніру «Роменський агробізнес ТСК» припинив своє існування. Наразі коло претендентів на цей трофей звузилось до двох. На шляху до фіналу футбольний клуб «Тростянець» з рахунком 3-1 обіграв свій дубль. Друге місце у головному матчі турніру здобув «ЛС Груп» з Верхньої Сироватки, який в півфінальному поєдинку був сильнішим за «Україно-Токарі». Гра завершилась з рахунком 3-0. Перед фінальним матчем у обласній федерації футболу провели жеребкування господаря фіналу. Согласно регламенту проведения кубкового турнира была проведена жеребьевка, при которой результатом стал, что номинальный хозяин у нас ЛС группы Верхняя Сыроватка, а гостем Тростянец, город Тростянец. Визначились у федерації і за місцем, датою та часом початку фінального поєдинку. На стадіоні «Ювілейний» 26 серпня. Гра розпочнеться о 16:00. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. На часі новини. Сумчан запрошують на супермотокрос. У Сумах відбудеться перший етап чемпіонату України та розіграш Кубку міста Суми. Змагання відбудуться на Баранівській трасі 18 серпня. Заїзди розпочнуться о 12 годині. Хто змагатиметься на трасі, нам розповів президент Федерації мотоциклетного спорту Сумської області Анатолій Бортник. Улучшить свій результат після старту. Цей круг. Зараз прикинемо. На чемпіонаті України розігрується три комплекти медалей – це 85 кубиків, 250 і 500. А у Кубки міста буде розігруватись 50, 65 квадродіти дівчата, квадродіти хлопці, ветерани, три групи і хобі. І підбайк, маленькі мотоцикли зараз в моду входять. Всього розіграють 12 комплектів медалей. Змагання присвятили пам'яті харківського спортсмена Андрія Бессонова, який загинув у аварії у Харкові 6 липня. 1 ж липня у Сумах він став переможцем змагань з мотокросу. Спортсмену було 19 років. На сьогодні це всі новини. Дивіться та обговорюйте їх на наших сторінках у соціальних мережах та офіційному сайті. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарного вечора.